прогноз погоди на п'ятницю, 20 жовтня. Схід сонця 7 година 16 хвилин, захід 17 година 57 хвилин. Місяць у Скорпіоні, друга місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – -4,7. В Миколаєві був зафіксований у 1994 році, а найвищий – +24,6 у 1966 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 20 жовтня 2017 року в Миколаєві та області мінлива хмарність, без опадів, вночі та вранці – туман. Вітер південно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 764 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 72%. В Миколаєві нічна температура +12 градусів, а в день +18 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується +9, +12 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках +18, +21 градус.